Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. Ще минулого року ми говорили, що в цій війні переможе той, хто краще забезпечить власну армію, хто сформує сильнішу коаліцію і чия економіка буде більш стійкою та адаптивною. На саміті НАТО у Вільнюсі ми всі вкотре переконалися у силі та абсолютній підтримці з боку проукраїнської коаліції. Президент України Володимир Зеленський провів переговори з нашими ключовими партнерами. Україна стає сильнішою, ми отримуємо більше зброї для нашого захисту. Разом із нашими партнерами формуємо нову архітектуру безпеки та гарантії для майбутнього України. Без сумнівів, Україна буде в НАТО. Це позиція, яку підтримують усі країни Альянсу. У Вільнюсі за участю Володимира Зеленського лідери країн G7 погодили спільну декларацію про підтримку України. Ця декларація – фундамент і перший крок до того, щоб Україна була захищеною і сильною. Ще один успіх саміту у Вільнюсі – нові суттєві пакети військової допомоги від різних союзників, більше техніки для наших сил безпеки та оборони, більше систем ППО для захисту нашого неба, більше снарядів для нашого контрнаступу. Стійка економіка та державні фінанси так само залишаються елементом, без якого неможливо виграти війну. За перші 6 місяців 2023 року ми впоралися із завданням фінансування всіх ключових видатків бюджету. Усі податки громадян та бізнесу ми направляли на забезпечення оборони і безпеки нашої країни. Загалом за січень-червень 2023 року до загального фонду державного бюджету надійшло майже 870 мільярдів гривень. 600 мільярдів – це податкові надходження і 270 мільярдів – це гранти від наших міжнародних партнерів. Усього за підсумками перших 6 місяців до різних фондів держбюджету надійшов 1 трильйон 302 мільярди гривень податків, зборів та інших платежів. Хочу подякувати нашому бізнесу, нашим підприємцям, які продовжують працювати, розвивати власну справу, наймають людей, інвестують, платять податки, підтримують громади. Ви – це основа нашої економічної стійкості. Уряд буде продовжувати програми підтримки та запускати нові інструменти допомоги підприємцям. Якщо доходи склали 1,3 трильйона гривень, то за цей же період у 6 місяців видатки держбюджету склали 1 трильйон 784 мільярди гривень. Як я вже казав, абсолютним пріоритетом бюджету є безпека та оборона. На це ми зараз витрачаємо близько половини всіх коштів, які маємо в нашому бюджеті. На другому місці – соціальні програми підтримки людей. За 6 місяців цього року з держбюджету на соцвиплати спрямовано 231 мільярд гривень. З цих коштів 136 мільярдів гривень направили на пенсії та підтримку пенсійного фонду. Було виплачено 23,1 мільярда гривень субсидій. Як ми і обіцяли, виконуємо всі свої соціальні зобов'язання. Крім армії, безпеки та соціальних виплат, ключовими сферами видатків за перше півріччя залишилися медицина, освіта та підтримка регіонів. В першому кварталі цього року вдалося забезпечити середню заробітну плату лікарів на рівні майже 22 тисячі гривень. Тільки освітніх субвенцій для регіонів за 6 місяців виплачено на суму 56 мільярдів гривень, з них вже 900 мільйонів гривень направлено на облаштування бомбосховищ у школах і ще 600 мільйонів гривень на закупівлю нових шкільних автобусів. Загальна сума субвенцій регіонам за цей час склала 92 мільярди гривень. Одночасно з цим бачимо суттєвий приріст у доходах місцевих бюджетів. За перше півріччя 2023 року до загального фонду місцевих бюджетів надійшло майже 218 мільярдів гривень. Це на 42,5 мільярда гривень більше, ніж минулого року. Залишки коштів на рахунках місцевих бюджетів та бюджетних установ склали вже 170 мільярдів гривень. Тобто коштів на місцях достатньо, зокрема для того, аби підтримувати власні комунальні підприємства та не підвищувати зараз тарифи. Загалом ми бачимо та чітко розуміємо, як пройдемо цей рік з точки зору фінансування дефіциту бюджету. Це дає нам можливість забезпечити макроекономічну та макрофінансову стійкість нашої держави.
На наступний рік ми теж почали вже готуватись, активно працюємо з партнерами, насамперед із ЄС, з країнами G7 та міжнародними фінансовими організаціями. Європейський Союз запускає 4-річну програму на 50 мільярдів євро, яка, зокрема, покликана допомогти фінансувати дефіцит бюджету. Ця програма Ukraine Facility також допоможе нам реалізовувати програму європейських реформ та змін. Для ефективної роботи програми створюємо сьогодні міжвідомчу робочу групу з питань підготовки відповідного плану заходів. Це важливо для нашої трансформації та швидкої готовності вступити в Європейський Союз. Україна перемагає, Україна змінюється, працюємо для стійкості, відновлення і нашої перемоги. Дякую за увагу, слава Україні! Дякую.